Дитячо-юнацька спортивна школа номер 7 міста Миколаєва. До 25 липня сюди приходитиме на тренування майбутній учасник Олімпійських ігор в Токіо 22-річний Парвіз Насібов. Чоловік у 6-річному віці почав займатися греко-римською боротьбою у цій школі. Говорить, клопітка праця принесла свій результат. Основна підготовка позаду. Залишилося найважче і найцікавіше. Для борців це втрата ваги і підготовка до цих змагань, тому що це дуже відповідальне змагання. Олімпійські ігри, як всі знають, проводяться раз на 4 роки. Так що ми ці 4 роки старанно готувалися і готуємося по сьогодні. Підготовка загалом відбувається відмінно. Перебуваю у своєму першому залі, де я починав свою кар'єру. І ось під керівництвом свого першого особистого тренера Салієва Миколи Леонтьєвича я тренуюся, проходжу свою підготовку. Під час тренувань Парвіз відпрацьовував вправи на стійці, в партері та лежачі з вихованцями дитячо-юнацької спортивної школи. Віктор Дужній – тренер з греко-римської боротьби. Неодноразово спарингував з Парвізом Насібовим. Розповідає, зараз у Миколаєві немає рівних майбутньому учаснику Олімпіади. Він дуже хлопець сильний і витримки, щоб там хтось один з ним відборовся, цієї людини просто не вистачає. Йому необхідно, я не знаю, чоловік 10, мабуть, щоб він гарно потренувався і нагрузився, як йому треба. Бо це дуже високого рівня спортсмен. Контролював за перебігом тренувань Парвіза Насібова його перший тренер Микола Салієв. За словами фахівця, Парвіз буде першим в історії учасником Олімпіади, який є вихованцем Миколаївської школи з греко-римської боротьби. Від тренера чоловік отримав прізвисько «Ураган». Ураган. Всіх своїх суперників повинен змітати з килима. Він ще маленький був. Мама його боротьбу знає так само, як і я. Вона також була секунданткою, коли він ще був дитиною. У фіналі він боровся з одеситом на турнірі у нас у Миколаєві. Мама під час перерви підходить, бере його за дві руки і так підняла, потрясла і каже: «Парвіз, піди і виграй». Парвіз пішов і все, впевнено виграв. Сильні сторони – значить дисципліна. Як то кажуть, якщо голова є, вона повинна думати. Голова у нього думає, тактично він молодець. Парвіз Насібов говорить, він завжди у контакті зі своїм першим тренером. На Олімпіаді борець представлятиме Запорізьку область. Ми хотіли його у наш спортінтернат направити, але його не допустили до змагань. Він 200 грам переважив. Вранці я просив, щоб його вище записали у вагову категорію, але не записали. І тут запоріжці запропонували: давайте до нас у Запоріжжя. Ми всім його забезпечимо. Ось так він потрапив до Запоріжжя. Змагання на Олімпійських іграх в Токіо Парвіза Насібова розпочнуться 3 серпня. Розповідає про власні очікування від турніру. Скажу так. Взяти медаль, неважливо якого гатунку, звичайно, хотілося б. Треба бути максималістом у житті і постаратися виграти. У 22 роки створити історію як для своєї сім'ї, так і для України загалом. Дуже багато людей, які у цьому віці вигравали Олімпійські ігри. І я нічим не гірший за інших. Я така ж людина, яка тренується зранку до вечора. Так що я буду готовий. Олександр Гресь, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.